Так наш бойовий рояк наносив уже меду, розвинувся гарно, витримав 700 кілометрів важких донецьких доріг. Так лагідно Олександр розмовляє з бджолами. Чоловік займається пасікою більше 10 років. І коли побачив дикий рій у Бахмуті, почав міркувати, як евакуювати комах. Було 3 прильоти ракети. Один перед тим, як ловив його, і 2 ракети вдарило вже після того. Буквально одних там 50 метрів. Тоді Олександр згадав про давні способи майстрування вуликів. Бджолину хатку виготовив фактично з підручних матеріалів і почав домовлятися з роєм бджіл про переїзд. Той ящичок з-під пиріжків струсив його, побризкав, він почав переходити, сідати, потім почав готувати йому вулика. До нього вимоги були, щоб він був герметичний, щоб його можна було перевезти. Саме ящики з-під боєприпасів цим вимогам і по об'єму, і по надійності якраз відповідав. Далі було найважче – доправити комах переселенців на безпечнішу територію. Людей возив, собак возив, а бджіл – перший раз. Волонтер Ігор згадує про цю поїздку тиждень тому. Каже, відмовлятися і на думці не мав, лише переживав, чи доїдуть бджоли живими. Адже шлях бездоріжжям у спеку ще й майже 700 кілометрів. Такому екзотичному волонтерському вантажу дивувалися на кожному блокпості. Я так на кожному блокпості зупиняли, що везем. Бджоли, які бджоли, показують. Переживав, що як відкриють, то буде весело всім. Я не знаю, як з ними поводиться. Олександр каже, постукає потихеньку, ми там гудять. Постукає, точно гудять. Усі комахи вижили. Допомагає бджолам призвичаїтися до нового місця 10-річний Ярослав. Хлопець знає усі премудрості догляду за роєм, хоч і боїться трохи болючих укусів. А треба ще покласти, щоб вони не тонули, бо вони будуть тонути, якщо вони досідають пити і втонуть. Поки батька не було поряд, каже хлопець, доглядати за домашньою пасікою допомагали небайдужі, яких знайшли через соціальні мережі. Приїжджають волонтери, допомагають, вулики доглядають. Я їм буваю на шуду, буваю, вставлю теж рамочки. Нині бахмутських бджіл вже 60 тисяч комах. Вони розмножуються і потроху носять мед у свій бойовий вулик. Ірина Васюра, Денис Кононенко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».